ми підготували такі інформаційні брошурки, в них написано ризики і як себе правильно самообстежувати. Тобто тут є певні елементи самообстеження, ви маєте будете мати пам'ятку. Спасибо. Рак молочної залози – не вирок. Головне – вчасно звернутися до лікаря. Це ужгородцям говорили студенти медичного курсу. Зібралися майбутні лікарі у одному з супермаркетів Ужгорода. Тут і переконували жінок слідкувати за своїм здоров'ям. Ми показали, як потрібно самообстежуватися і як попередити саме це захворювання, тому що обізнана – значить захищена. Попередити це захворювання набагато легше, ніж його потім лікувати. Студенти розказали про ознаки, які говорять про можливу проблему, а це – ущільнення, виділення та больові відчуття. Показали, як самостійно обстежитися, а також розказали про деякі методи профілактики. Тут є брошурка, як правильно забирати генетичний матеріал, і тут є пробірка для забору медичного матеріалу. Це на визначення генетичної схильності. Ознайомчу акцію студенти-медики провели з власної ініціативи з нагоди Дня боротьби з раком молочної залози. Ужгородці же радо вітали ідею юних лікарів. В нинішній час ми не дуже слідимо за своїм здоров'ям. Чесне слово, у нас стрес, робота, діти. Це дуже добре, що вони молодці. Варто додати, рак молочної залози вже давно не вирок. Недуг успішно лікується, основне – вчасно помітити перші симптоми. А для цього потрібно систематично проходити як самоогляд, так і огляд у мамолога.